Чимало містян не приховують свого обурення, коли в годину пік доводиться їхати до роботи у переповненому транспорті. Запізнюватися через затори теж неприємно. Проблемні транспортні вузли у Дніпрі є. Переважно люди скаржаться на забитий транспорт у години пік та проблеми у русі на окремих маршрутах. 15-й краще хочуть, ніж 11-й, просто це мій маршрут. 2:15, потім 11, 2:15, потім 11, чому не знаю. Я недавно приїхала, була в Чехословакії, там не буває час пік, там все розчитано до минути, там не буває. І в час пік, і в обыкновенний, заходиш в транспорт, в любое время їдеш свободно. А у нас час пік – це… Тролейбус 2, которого не було 10 років, насколько мне не изменяет память. Вот да, вот это хороший маршрут. Но час пик, когда мало количество выходов автобусов, троллейбусов, маршрутов, это не уесть хорошо. Много людей ездит, не знаю, как-то не очень удобно. Ну, привыкнуть можно. Черговий етап транспортної реформи міста готують до роботи. У 2020 році запустять мультимодальну транспортну модель міста. Це ціла система програм, які взаємодіють між собою. Модель математично прораховує можливі сценарії змін чи оновлень у транспорті та інфраструктурі. Наприклад, якщо впровадити новий маршрут, як це вплине на пасажиропоток і міський трафік? Для коректної роботи здійснили соцопитування, задіяли 15 тисяч респондентів. Для того, чтобы увидеть проблемы города, не обязательно строить транспортную модель. Достаточно просто поездить по городу, например, в утренний час пик или вечерний. И, в принципе, все транспортные проблемы будут как на ладони. Но функция этой системы другая. Функция – это проблемы видны, и есть обычно разные гипотезы по их решению. Транспортная модель – это система, которая в лабораторных условиях позволит протестировать любую такую гипотезу и определить ее эффективность до внедрения, до эксперимента. У міському департаменті транспорту попереджають, програма не є універсальним засобом вирішення проблем. Вона лише наочно продемонструє, яким чином зміни можуть вплинути на міський трафік. Приймати рішення будуть спеціалісти. Найважливішим вважають чиновники в системі те, що вона дозволить уникати певних помилок у змінах та зекономити час у вирішенні проблем. Зараз ці проблемні вузли відтворюються на моделі. Тобто модель таки показує, що на определенних узлах есть скорость снижения техническое, там перемещение определенное и так далее, и так далее. Теперь мы должны сформировать какие-либо варианты разрешения этих проблемных узлов и как исходную данную заложить в модель. Модель смоделирует, предскажет, если хотите, да, что будет происходить с транспортными потоками при решении вот данной проблемы таким именно способом. Стас Коновалов, Олександр Наумов, новини 9 каналу.